Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. В Житомирі 2 жовтня напали на завідувачку кафедри екології та природоохоронних технологій ДУ Житомирська політехніка, волонтерку Ірину Пацеву Коцюбу. Інформацію про напади жінка підтвердила 2 жовтня о 19:45 на своїй фейсбук-сторінці. «Так, на мене напали, я в лікарні», – написала Ірина Пацева. Вранці 3 жовтня відомий житомирський волонтер Олександр Швецов написав у Фейсбук про напад, але без указування прізвища. Вчора в Житомирі був скоєний озброєний напад на відому волонтерку та людину з активною громадянською діяльністю. Як говорять факти, все заздалегідь було сплановано. Надіємося, що правоохоронні органи вже дуже скоро доведуть свою функціональність, йдеться у дописі. Джерела стверджують, що жінці могло дістатися через її політичні переконання. 90-ті часи Януковича повертаються чи як, поки активісти, патріоти і всі притомні на фронті здобувають нам свободу. В тилу щурі виконують політичні замовлення певної групи осіб. Кілеру було поставлено завдання, самі розумієте, яке. У Житомирському райуправлінні поліції «Житомиринфо» підтвердили інформацію про напад, який стався ввечері 2 жовтня біля під'їзду будинку, в якому живе Ірина Пацева. Увечері 2 жовтня до поліції надійшло звернення 39-річної жителька міста Житомира про вчинення відносно неї кримінального правопорушення. Жінка розповіла, що незнайомий чоловік біля під'їзду її будинку безпричинно накинувся на неї, спричинивши тілесні ушкодження. За словами заявниці, у нападника в руках міг бути металевий предмет. Потерпілу було госпіталізовано. Правоохоронці слідчо-оперативної групи Житомирського районного управління поліції, які працювали на місці події, зафіксували всі обставини діяння та вилучили наявну слідову інформацію. Слідчі проводять досудове розслідування за частиною 4 статті 296 «Хуліганство Кримінального кодексу України». Нині призначено низку необхідних експертиз та тривають необхідні розшукові заходи для встановлення причетної особи, розповіла речниця Житомирського РУП Марина Вітвіцька. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!